я поступаю. І любов – це стан душі. Це перше всього – це стан душі. Це ми виберемо. Послухали новини в телевізорі. І що нам? Прийняв світ, прийняв зло, а світ лежить у злі. Ілі оставатися в любові Божій. Ілі оставатися в любові Божій. І осоляти цю землю. Оце одне з откровень, які Бог дав мені.